20 військовослужбовців відзначили медалями за оборону Миколаєва, 9 з них – посмертно. Про це 20 жовтня розповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. На захід прийшли батьки військовослужбовця Владислава Лютова, який загинув внаслідок ракетного удару по будівлі Миколаївської обласної ради 29 березня 2022 року. Це рішення було прийнято ще в 2014 році, коли він пішов в Азов. Ми гордимося нашим сином. Мы счастливы, что его мировоззрение является мировоззрением всего нашего народа. Мати Козлова Олена Андріївна та батько Лютов Ігор Олексійович. Служив народу України. Я його бачив буквально за день до цих подій. Должен був змінитися в 9 або здати зміну, а задержався і... Український народ. Тримали оборону 6, 7, 8 березня. Це було перших три дні бою. Знищили ми багато техніки, знищили особовий склад. Звичайно, приємно, що не забувають, що відзначають. Українському народу. Ми плануємо і надалі вручати такі нагороди. Нагадаю, що вони подаються за участю коменданта і командирів підрозділів, які особисто знають тих людей, які стояли на захисті міста Миколаєва. А також другого ступеню нагороджуються ті люди, які не були військовими, але брали активну участь у оборонних заходах на початку війни